Лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк закликав президента Зеленського вимагати негайного скликання Ради безпеки ООН та реакції членів групи Семи та ЄС. Фракція «Народного фронту» підтримує таку ініціативу. Так, світ має сказати своє слово, бо голоси тих, хто хоче повернути Росію в ПАРЄ, зняти санкції чи дружити з нею – це слово не друзів і не права. Це відголос краху світового устрою. Ви знаєте, що у суботу, 25 травня, у німецькому Гамбурзі Міжнародний трибунал з морського права зобов'язав Росії негайно звільнити та повернути в Україну утримувані Росії екіпажі українських військових кораблів «Бердянськ», «Янук-Капу», «Нікополь», а також повернути самі кораблі. Проте Росія відмовилась виконувати вимогу Міжнародного трибуналу. Росії наплювати на міжнародне право. Вона згадує про нього тільки у власній інтерпретації. Рішення Міжнародного суду ООН з морського права про звільнення наших моряків і суден вимагає світової реакції.